Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». Сьогодні в студії ми будемо говорити на надзвичайно цікаву і важливу тему. Ця тема сколихнула всю нашу громадськість, і я хочу представити наших гостей сьогоднішніх. Це Друзенко Геннадій Володимирович, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики. Доброго дня. Вітаю в студії, а також Хаям Хагігат Оглу, представник азербайджанської діаспори, власне, винуватець. Такий немножечко жертва. Пожалуйста, мы все николаевцы, наверное, очень с большим интересом следили за теми событиями, которые развивались для большинства на страницах интернет-изданий. Вот что происходило, собственно, в ресторане баре Сотка, какое отношение не совсем корректное было к людям, как бы, как говорили, не славянской внешности, не нашей национальности. Пожалуйста, расскажите, что, собственно, происходило лично с вами. Лично со мной 11 января 2015 года я с семьей Амрасланових, так получилось, хотели Сотку, это центр города, минут 20 ждали, до нас никто не подошел. Потом супруга Амрасланова, она украинка, зашла в другой зал, заказала каву, после этого она заказала три кавы, ну вот так сделали. Потом подошли, сели Муденью и... На стороне уже все, ну, и официанты, и охрана, и администрация собирались, обсуждали. Через минуту подошли до нас, и официант сначала: мы вас обслуживать не будем. По каким признакам? Ну, вы не славянской внешности. То есть так и было и сказано, да. Вы не славянской внешности. Да. Я спрашиваю, а как? Мы из-за того, что не славянской внешности, да, других национальностей мы не обслуживаем. Утверждали, что это даже в меню указано. Мы, к сожалению, меню даже не успели взять. Потом охранник подошел и просили покинуть заведение. А они говорили, это их личное пожелание или это руководство? Это от руководства. Ну, если честно, я официантку не могу винить. Она с такой стыдом это мне говорила, мне ей было жалко. Она говорит: ну вы же понимаете, я подчинён. Я говорю: я вас прекрасно понимаю. Есть старший кого-нибудь, вызвали бы? Она говорит: нет, никого нет. Ну, у нас такой указ. И это не первый инцидент Николаеве. Вот я хотела просто на страничках сетей, вот, например, я как мама, тоже у нас в Николаеве есть много социальных сетей, и мы смотрим, что те или иные женщины, вот между собой общаясь, говорят, что вот мы с мужем были, у меня муж африканец, и нас попросили оттуда. Скажите, касательно вас, применяли какую-то физическую силу или чисто Нет, на словах? Нет, никаких физических сил не было, скажем, только аккуратно так. Ну, в любом случае, представляете, супруга, вот семья Амрасланова, да, жена, вот как он униженно чувствовал себя возле жены. Представляете, у них двое детей, они 19 лет в браке. Представляете, если дети были бы рядом, вот как они бы среагировали? Детей, возле детей унижает отца. Они же не понимают этого, а у детей же тоже далеко не славянская внешность. Точно так же у меня ребенок, который тут родился, и у него же тоже не славянская внешность. Вы представляете, мой ребенок, который тут родился? Который живет в Николаеве, является гражданином Украины. Украином, общается на украинском языке. И, ну, ей еще 10 лет, через 3-4 года, да, она, ну, 5 лет, 6 лет, она заходит, вот такое отношение. Ведь у нее на уже... своей земле, то есть она, да, не куда-то ведь поехала? Ведь у нее же будет шок. Ладно, я 19 лет в Украине, ладно, я где-то как-то, может быть, слегка понимаю, не понимаю. Ну, она вообще не поймет. Вы представляете ее шоковое состояние, в каком она состоянии будет. Вы говорили о том, что это не первый случай. Вот мне просто было известно, как человеку, который вообще в этом совершенно я ничего об этом не знала. Просто читаю интернет, просто об этом смотрю. Говорят о том, что это уже 5, 6, 7 лет это продолжается. Лично у меня это третий случай. 2 месяца тому назад есть еще видеодоказательство, когда я там был с студентами, которые уже третий год учатся в Николаеве. В Николаеве очень много студентов с Азербайджана. Они любят этот город, они любят Украину. Мы с ними были, и нас точно так же не обслуживали.
студентов был такой шок. Ну, это словами я не передам. А после этих событий я наткнулся в интернете, я слышал, слухи были. С 2008 года официально вот везде в интернетах СМИ пишется. Самый громкий скандал был в 2009 году, 1 марта, с Фазилем Гаджиевичем. Город его знает, он почетный гражданин Украины, азербайджанец, депутат областного совета. С его же друзьями его точно так же не обслуживали. Этот инцидент был в 2009 году, подчеркиваю. Прошел сколько лет? Пять. Все эти инциденты были в баре «Сотка». Все эти инциденты в баре «Сотка». Я ведь... просто если скажу несколько слов, если кто-то из телезрителей не знает, что это за бар, это такое заведение, которое находится в центре города, то есть на Советской, Советская центральная улица нашего города. Николаев вообще очень многонациональный город, очень многонациональный. Область, постоянно проходят разные фестивали, все участвуют, все замечательно, но почему-то вот такое происходит. Естественно, Николаев толерантный город, 137 национальностей, и живут они все в мире. За 19 лет в Украине я никогда, нигде не столкнулся с такой ситуацией. Скажите, вы как человек, пострадавший в том числе, как вы считаете, почему такое произошло? Именно сейчас, в наше довольно непростое время, такой громкий скандал. Безнаказанность. Власти были другие. Сейчас, слава Богу, власть менялся. Лично я это шутил в сегодняшней ситуации, когда случился этот инцидент. Настолько быстро среагировал власть. Это разве не доказательство? Доказательство того, что действительно Украина меняется. Мы идем в Европу, и действительно власть меняется. Ну, такие случаи должны иметь последствия. Люди должны быть как-то наказаны. Я хочу предоставить слово нашему гостю, Геннадию Владимировичу Друзенко. Я напомню, это урядовый повноважный испытание этнонациональной политики. Вы недавно стали, вот с 18 июня, если я не ошибаюсь, прошлого года. Да, но я уже в другой уряд переживаю, потому что, можно сказать, уже ветеран. Скажите, вы довольно быстро и оперативно отреагировали. Я сегодня на Фейсбуке видела фотографии, где официально... Ну, расскажите, пожалуйста, потом, что, как вы услышали, что произошло? Потому что наши телезрители очень интересны. В двух словах скажу, чему відреагував швидко, хоча я зараз високий чиновник, держслужбовець першої категорії, але досі себе відчуваю людиною з громадянського суспільства, з Майдану, який я прийшов від першого до останнього дня. І думаю, що замість перекладання кучі паперів, треба зараз робити справу. Тим паче, коли така біда трапилась з нашою країною. Ми ж бачимо, що Life News, Росія... І проросійські сили намагаються розіграти етнічну карту етнічного конфлікту. Тому я реагую на будь-які такі заклики дуже швидко. Буквально після Нового року, навіть вже після Різдва, до мене звернулася ромська громада міста Ізмаїла. Я вчора ще був в Ізмаїлі, де ми з одеською міліцією фактично вдалося погасити конфлікт і не дати розгорітися ромським погромом, до чого циганським погромом, до чого закликали певні гарячі голови. Там вже новий начальник міської міліції, ситуація почала нормалізовуватись. І тут мені приходить від мого апарату по емейлу звернення Асамблеї національності України, який очолює мій добрий товариш, можу так сказати, Равшан Тагіїв, зверненням, що така біда в Миколаєві. Зрозуміло, що замість повороту з Одеси на Київ, я поїхав на Миколаїв, вчора ми вже були тут, і сьогодні зранку вже почали працювати, першими були в барі. Одразу поїхали на місце подій. Ну, ми переспали, так. Да. Зранку ми поїхали на місце подій, щоб переконатися, як на сьогодні поводиться. Після мого звернення офіціантка, яка стала зіркою завдяки цьому відео, їй вистачило розуму перепросити, але всі ми розуміємо, що вона виконавець, а не ініціатор. Після цього я вже говорив з головою обласної міліції, який знаходився на сесії облради. Маю віддати належну реакцію, була дуже швидкою, дуже правильно. Ми говорили з начальником кримінальної міліції. Справа взята на контроль. Після вашої зустрічі тут я ще переговорю з прокурором. І повторюся, уряд України не дасть розкачати етнонаціональну ситуацію. Злочинці, які підпадають під статтю 161, або зупиняться, або вони будуть в тюрмі. Від 2 роки
за кримінальним кодексом гарантована. Ми не для того уже рік проливаємо кров, кров кращих, не ми проливаємо, да, синів і дочок України. Я часто буваю на Сході і знаю, що там робиться. Щоб дати різним недалеким людям чи відвертим покидькам спробувати підіграти кремлівській пропаганді і розкачати ситуацію. Я особисто гарантую, як людина, представник уряду України, що жоден такий випадок, де б він не трапився, в Миколаєві, в Чернігові, там, в будь-якій території підконтрольній центральному уряду, буде мати миттєве і жорстке реагування. Скажіть, будь ласка, мене дуже цікавить, просто як звичайного мешканця цього міста, що, яке покарання, власне, чекає? Тому що офіціантка перепросила, це ми всі побачили, моральні якісь там ваші претензії задовольнили. Але, власне, ми то розуміємо, хто стоїть за цією офіціанткою. І чи буде якісь мати наслідки для саме... Ну, по-перше, зацитую, як юрист за освітою, що нам говорить Кримінальний кодекс. Це стаття 161, частина перша, яка називається «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності або ставлення до релігії». Так от, таке порушення карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Відповідно, далі це залежить від слідства і особистої позиції Хаяма. Тобто тепер я б радив керівництву цього закладу шукати зустрічі і просити його бути милосердним. Тому що, знову ж таки, повторюсь, справа на контролі у начальника кримінальної міліції, і мені особисто щотижня будуть доповідати про порядок і розслідування. Ну а далі ми маємо кримінально-процесуальний кодекс, де потерпіла сторона має право або наполягати на продовженні і доведенні до суду, або, скажімо, якщо вона от в даному випадку буде задоволена публічними, скажімо, вибаченнями, то відкликати свою заяву. Це вже питання не до мене. Хотя, кстати, а як ви настроєні? Якщо не секрет. Перше, я настроєн, щоб цей інцидент був стер, боже, не повторилося. Этот позорный инцидент больше не повторился, это мой первый. Ну, а так мы рассчитываем только все по закону, что закон нам подскажет. Ведь, если честно, все эти дни и председатель городского совета национальных обществ Анар Ахундов, и ему, и лично мне обращаются разные национальности, мы абсолютно, учитывая, что в Украине идет война, в данной ситуации нельзя ни в коем случае допустить каких-то неадекватных реакций, чтобы там толпа собиралась, там типа как митинг или еще что-то. Все по закону, мы ждем результатов. Принагідно, я хочу публічно подякувати Хаяму за його громадянську сміливість. Бо я говорив з начальником обласного ВС, він казав, що він в курсі цих конфліктів, але ніхто не наважувався досі писати заяву. Власне, я можу підтвердити, так, тому що навіть от я дивлюся, читаю, жінки пишуть, мене з чоловіком вигнали, о, яке горе, що ж робити, всі написали там, прокоментували, так, всі там, жах, і так, все, і на цьому так от, закінчилося. Я дійсно, як досвідчений юрист, у мене 3 дипломи, 1 британський, хочу подякувати Хаймі, що він не просто зважився написати заяву, ми побачили, що реакція виявилася фактично миттєвою в міліцію. Бо більше він відзняв цей на відео, чим задокументував фактично скоєння злочину і припер до стінки цих людей, які його скоїли. Тепер ні у міліції, ні у слідчого, ні, скажімо, у прокуратури немає процесуальних можливостей, навіть якщо б було бажання, я не говорю, такого бажання немає, спустити справу на гальмах. Тепер дійсно це вже головний біль власників, насамперед власника цього закладу, це не є таємницею. Як розв'язати ту проблему, яку він сам собі створив через свої якісь незрозумілі комплекси щодо людей інших національностей і трохи іншого кольору шкіри. Я повторюсь, наступного тижня ми будемо вже з вірменською громадою. Я ініціював поминальні заходи по Сергієві Нігаяну. Після того, як перша жертва боротьби за свободу був етнічний вірмен, який загинув на Грушевського. Знову ж таки, ми повертаємось. То сьогодні будь-які такі кроки, вони не просто протизаконні, це моральне збочення, бо люди всіх національностей проливають кров за Україну, віддають найдорожче – життя, здоров'я, гроші.
Ми бачимо, що намагання посварити етнічне українців різних етнічного походження фактично провалилося. Тут я ж повторюсь, я буквально перед Новим роком повернувся зі Сходу. Ми дійсно в плані створення політичної нації можемо давати майстер-класи для багатьох європейських країн, де досі ці лінії розлому дуже видні, і особливо там, скажімо, араби проживають анклавами, чи турки в Німеччині. В Україні люди, ну, різних націй, азербайджанці, вірмени, попри навіть існування конфлікту на Кавказі, відчуваються політичними українцями, патріотами і громадянами України. І це дуже цінно. Це наш найбільший капітал і запорука того, що Україна не просто вистоїть в цих випробуваннях, а й стане одною з таких квітучих країн у майбутньому. Я вірю в це. Це дуже чудово. Я сподіваюся, що це звичайно так і буде, тому що все, як то кажуть, що літо, яке нас змінило, зима, яка нас змінила, і всі інші пороки, які нас зміцнили, що власне всі ці конфлікти ми будемо вирішувати лише на добре. В цьому ключі що ще можна розповісти взагалі по Україні? По Україні насправді я спостерігаю, як я вже сказав, фантастично. Я довго жив в Європі, вчився. Єднання людей різних національностей для мене є свідченням новотвір, мовний жидобендерівець. Так, якщо б здавалося, завжди це були тертя між євреями і українцями. Так історично склалось. Достатньо почитати там класиків з одного і з іншого боку. Але оцей мікс етнічного, скажімо, єврейського чи походження, чи азербайджанського, здавалося б, протилежна релігія, де є знову ж таки тертя, дає нам можливість насправді пишатися ситуацією в Україні. Те, що почалося на Майдані, де були дуже різні люди, але всі вони боролись за свободи і за право бути собою, дає на сьогодні дуже цікавий ефект в філософському плані. От я довго думаю, що нас розділяє з так званим русським міром. Да? Ну, що, ми говоримо по-русски, я говорю по-русски точно Очень так же легко, хорошо, да. як і по-українськи. Це точно не розділяє. Я, скажімо, прихожанин, коли-то даже заканчивал семинарию Московского патриархата, знал лично покойного уже митрополита Владимира тоже, который является синодом, членом синода Тобто русских мова православных. нас ніяк не Мова не розділила разделяется, религия не разделяет, взагалі. культура не разделяет. А разделяет нас інше. Українці – це, умовно кажучи, інклюзивна модель. Модель готова в себе включати різні ідентичності. Тому ми так легко говоримо кількома мовами. Тому ми спокійно ставимось до різних релігій. Тобто можна бути, условно говоря, етнічним русським, відчувати себе миколаївцем, да, пишати, що ти миколаївець, в той же час говорити українською, почуватися українцем і навіть європейцем. Да? Чи там євреєм у Львові, галичанином, львів'янином, українцем і європейцем. В русском мірі або ти русський, або враг. Я не говорю про Дві росіян. крайності. Да. Тобто дуже така тоталітарна, якщо завгодно, примітивна, одноманітна, одновимірна ідентичність. І отут є стик і головний розлом. Якщо ми готові об'єднувати і включати всіх, не асимілюючи їх, а шануючи і пишаючись своєю розмаїтістю, то з іншого боку, люди, які, ну, спробуйте вийти в вишиванці зараз в Донецьку чи заговорити українською. В Києві, пол Києва, як говорила, так і Те, говорить що ви сьогодні кажете, російською. що цю модель змалювала, мені нагадує український рушник, Да, на да, якому да. надзвичайно багато різних квітів. І чим їх більше, можливо, я якось так, як жінка, розмовляю, але все ж таки, чим Дуже більше, гарний тим образ. яскравіше, тим і І краще. тут насправді ви ж знаєте, що в Європі, в Європейському Союзі, куди ми йдемо, гасла офіційне мота це єдність у розмаїтті, unity in diversity. І, власне кажучи, Україна раптом виявила, що вона чуть ли не модельна країна цього Шукаючи їх, Європу, ми да. знайшли себе. Да, абсолютно вірно, бо наше коріння в цій розмаїтості набагато глибше, бо в 14-15 столітті, коли в Європі діяла інквізиція, будь-яка інакшість спалювалась на кострі, тут було велике князівство Литовське, яке доходило до Нової Каховки, не так далеко звідси. І де були литовці-язичники, українці, наші предки православні, поляки-католики. Офіційною мовою була латина, староукраїнська і польська мова. Литовська, яка домінувала політично, не була державною мовою. І з тих пір в нас просто закодована повага до іншості, яка, на жаль, не сприймається росіянами, коли вони побачили, що українці – це насправді не неправильний русський, а інший цивілізаційний проект. Тут почався збій системи і оці от агонії з намаганням відновити імперію. Але от вміння прийняти іншого і іншим є нашою величезною силою і потенціалом. І от ми бачимо, як люди різних етнічних походжень сидять разом, співпрацюють. І я певен, що це у нас тільки початок активної співпраці з багатонаціональним Миколаєм. Ніоткуди без добра. Ну,
Дай Бог. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, те, що ми маємо дуже цікаве коріння і маємо чим пишатися, це ми вже зрозуміли. І розуміємо, і знаємо. А що нам треба для того, щоб все ж таки все у нас було добре? Я думаю, нам треба навчитися сформулювати наше право, не просто перекласти там європейське з англійської. Бо я часто говорю, що на українських чорноземах американські апельсини не ростуть. Не тому, що апельсини погані, не тому, що чорнозем погані. Просто не ростуть. Тому нам треба розумно адаптувати якісь стандарти, знайти ті правила, які будуть діяти. На жаль, наша найбільша проблема, що 300 років на цій землі виконувати закон – це був шлях до маргінесу. А от якщо ти як дишла його обходив, ти був щасливий як в Російській імперії, так і в Радянському Союзі, і навіть в Україні. Навіть більше це оспівувалось. Це, да, от... да, да, це герой той, хто вмів прокружляти і вмів обійти закон, вмів перетати. Це аплодували, да? От, молодець. Якщо тому нам зараз головне, і це от видно і на цих випадках, довести, що закон є, він працює і він справедливий. Як тільки люди настільки спраглі справедливості і законності в цій державі, з усіх національностей, як тільки це почне працювати, я думаю, що Європа приїжджатиме сюди багато чому вчитися. Я ж говорю дуже відповідально, бо я багато їздив, і жив і навчався в ній. Цього нам бракує. Ну і це а на сьогодні зробити, стало. Так? Ну, бачите, чи залишиться від кожного з нас, від наших телеглядачів, які зараз дивляться? Слухайте, сьогодні ми з вами свідки, як закон запрацював швидко, ефективно, і я от я живий свідок. І ви бачите, тобто Київ, обласна влада і активні громадяни показали, що будь-які питання, які роками гнили і був нарив, він скривається, вирішується. І повірте, до кінця цього місяця ви побачите вже юридичні результати цієї взаємодії. Але тут підкреслю ще раз, що жодна влада, місцева, там, обласна, київська, без активного громадянського суспільства нічого не здатна. Бо якщо б не було сигналу, якщо б Хаям сходив і десь там написав в своєму аккаунті, мені друзі там в Фейсбуці були до вчора, воно б так і продовжилось наривати і всі б, і збурювати суспільство. А громадянська позиція включила державні механізми, і ми бачимо, що за півдня вже ситуація кардинально змінилася. І благодарю обществу теж, точно так же всі жителі. Завдяки вам про це дізнаються миколаївці, стануть трохи сміливішими, побачать, що не треба боятися, треба зробити крок вперед. Коли ми будемо, ну я так, ми кажу, якщо, як говорять на русском, не біться лбом об стінку, тому що, ну, бывали, ми ж не будемо врати зараз і говорити, що завжди активні, просто сталкивались з таким беззаконням, що просто махали рукою, говорили, та ну його, зачем воно мені треба? Якщо будеш що робити, і активний активна громадянська позиція буде мати підтримку, все ж таки, те, що ви казали, що якщо закон буде працювати, то звичайно. 044-256-77-55, мій телефон в кабінеті міністрів. Якщо у вас не працює влада на місцевому рівні, дзвоніть, ми будемо тлумачити етнополітику в самому широкому сенсі. Дякую, величезне вам спасибі за те, що прийшли до нас в студії. Будь ласка, якщо маєте що сказати, у нас буквально 2 хвилинки залишилося. Я надіюсь, я хотів би поблагодарити общество, прежде всего. Хотів би поблагодарити лично господина Равшана Тагиева, председателя Ассамблеї національних обществ. Благодаря йому сьогодні у нас Геннадій Владимирович. І дуже швидко среагувала власть. Спасибо вам огромное лично, Равшана Тагиева, господина Анара Ахундова, председателя городского совета национальных обществ. И спасибо СМИ, что так быстро среагировали. Огромное вам спасибо. И очень хотелось бы, что всем украинцам сказать. Мы все, 137 национальностей Украины, мы все вместе украинцы. Независимо от нашей национальности. Мы все любим Украину. Мы часть этого общества. Мы любим. Поэтому же сегодня, учитывая ситуацию Украины, в НАТО сколько азербайджанцев, так как я представитель азербайджанского, воюют. Совсем недавно Ильгар Багиров по кличке Бало, легендарный Ильгар Багиров, который взорвал себя, чтобы не попасть в плен. Именно благодаря ему ключевой роль сыграл освобождение Славянска. Мы любим Украину. Слава Украине. Героям слава.
Величезне вам спасибі. Я отримала море позитивних емоцій, не дивлячись на те, що привід ваш не дуже такий радісний, але все ж таки ми побачили, що якщо є проблема, то її можна вирішити, а це дає надії на краще. Сьогодні показатель. Так, така показова зустріч з нами. Я сподіваюся, що ви ще до нас приїдете до Миколаєва з більш якихось більш радісних привідів. На фестивалі міжнаціональний, дай Бог. Бо я дуже люблю ваше місто, насправді воно ще не реалізували весь свій фантастичний, зокрема, і туристичний потенціал. Я думаю, що це ще та карта, яка має зіграти. І дай вам Бог сміливості. Все залежить з мого досвіду дуже великої роботи в центральному апараті, з місцевими владами. Запорука успіху – активна місцева громада. І сьогоднішній прецедент, сьогоднішній мій меседж, заклик – будьте активними. Ми можемо допомогти, але за вас, на жаль чи на щастя, ми не зробимо роботу. Дякую, величезне спасибі і ще раз. Я сьогодні багато разів кажу дякую, але дякую багато не буває. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що протягом цього часу були поруч з нами. На все добре і дивіться телеканал Миколаїв, тут багато чого цікавого.